Виконаємо вправу скороти дріб. Щоб скоротити дріб, спочатку помножимо 3 на 30, це буде 90. Чисельник перепишемо, а знаменник 3 на 30 буде 90. Щоб знайти, на який числовий множник можна поділити і чисельник, і знаменник, треба знайти найбільший спільний дільник чисел 72 і 90. Розкладемо числа на прості множники. 72 поділимо на 2, буде 36, на 2 18, на 2, 9, на 3, 3, на 3, 1. 90 ділимо на 3, буде 30. Ділимо на 3, буде 10. Ділимо на 2, буде 5, на 5, 1. Підкреслюємо спільні прості множники. 2. 3 і 3. Перемножимо спільні прості множники. 2 помножити на 3 і помножити на 3. 3 помножити на 3 це буде 9 і на 2 18. Отже, скорочуємо на 18х. Дорівнює 72х, поділити на 18х і знаменник 90х. Поділити на 18х. дорівнює 72 поділити на 18 буде 4. Хі скоротилося. 90 поділити на 18 буде 5х скоротилося. Отже, маємо дріб 4. 5. Вправа виконана.